Катерині. Доброго дня! А що це ви таке цікаве робите? Вишиваємо квіточки. Так, нас на цю красу надихнула одна дуже повчальна історія. Ух ти, яка саме? Голочка та шпилечка. Так, всім відомої прозаїкині Еліни Заржицької. Тоді, може, ми і наших глядачів познайомимо з її чудовим твором? Клас, давайте! Я тоді за Голочку почитаю. І праву руку, і хлопчика. А я за шпилечку та ліву руку. А я тоді за маму і за автора. У мереженій скринці, на гаптованій подушці жили собі і поживали дві сестри – Голочка та Шпилечка. Вони собою пишалися. Ще пак, домівочка у них була шовкова, а мамині руки, що пристосовували їх до роботи, лагідні. Тож Голочка шила собі, горя не знала, а Шпилечка їй допомагала. Тільки коли-неколи, а Шпилечка й подумає. Чому всі розхвалюють тільки Голочку, а про мене ніхто й не згадує. Буцімто й гостра вона, і спритна, і моторна. А я, чим я гірше за неї? Треба робити щось таке, щоб усі бачили, що саме я варта на увагу. Від цих заздрізних думок Шпилечка навіть потьмяніла. Дивлячись на неї, добра Голочка бентежилась і турбувалась. «Як ти маєш, Любонько?» – лагідно запитувала вона сестру. «Чом ти така темна, якби зоря на ніч? Може, ти з тітенькою Іржею посварилася?» «Не дочекаєшся! Чому би я сварилася? Все у мене лепсько, як завжди. Краще відчепися і працювати не заважай!» «Та я ж нічого!» – виправдовувалася Голочка. «Та в мене душа за тебе крається!» «Хіба у тебе інших справ немає? Ось мені, наприклад, байдикувати ніколи, бач. Працюю, не покладаючи рук!» Після цих розмов Шпилечка ще більше дратувалася. І якось темної ночі, коли Голочка впала у сон дрімоту, Шпилечка схопила сестру і засадила її до великого клубка заплутаних ниток. Сама ж із задоволенням сіла на місце Голочки і почала чекати на зустріч із маминими руками. Вранці мамині руки вирішили зашити подерті штанці. Вони взяли довгу нитку і спробували втягти її у вушко Голки. «Що таке?» – здивувалася права рука. «Це ж не Голочка!» – озвалася вже ліва. «Куди поділася наша подруга?» – запитали вони разом. «Вона заморилася від роботи, то й вирішила відпочити», – викрутилася Шпилечка. «Але замість неї залишилася я, найкращий у світі спеціаліст. Хіба?» – засумнівалися руки. «Можете мене випробувати?» – запропонувала їм Шпилечка. «Я працюю швидше, ніж Голка, та й користі від мене більше. Подивимось!» Вирішили руки і взялися до роботи. Руки зашпилили дірочку на штанцях та одягли їх на хлопчика. Той швиденько побіг до дзеркала, щоб помилуватися собою і чудовими модними штанами. І відображення йому дуже сподобалось. «Який я красень!» – гордовито промовляв хлопчик. Потім додав. «Красненько, дякую, мамусю. Це завдяки мені, це я зробила». Різко розпрямилася Шпилечка і боляче впилася хлопчику в сідницю. «Ой-ой-ой-ой!» – зойкнув хлопчик. «Хтось мене кольнув!» Мамині руки замить зняли Шпилечку і поклали її на саме дно скриньки. Потім уважно все огледіли, знайшли Голочку і радісно привіталися. «Добрий день, голубонько! Ми за тобою скучили!» «І я за вами теж!» – посміхнулася Голочка. На дні скрині було темно і затишно, але Шпилечка так витиналася, що упріла. А упрівши, вкрилася Іржею. Вона голосно скаржилася на несправедливість, і на неї звернули увагу старі гудзики. Вони були такі старі і так погано бачили, що одразу вклонилися Шпилечці, подумавши, що вона золота. І відтепер Шпилечка має підданців, що кожного дня слухають тільки одну
одну жалібну історію про двох сестер, про шляхетну Шпилечку і негідну Голочку. Ось така історія. Чи вірно вчинила Шпилечка, як думаєте, дівчата? Погано вона вчинила, звичайно. Так, кожен повинен займатися своєю справою. І не заздрити, бо у всіх різні здібності, та це чудово. Я з вами згодна, дівчата, які ж ви в мене розумнички. А якщо і ви, дорогі глядачі, хочете дізнатися багато нового і цікавого, то дивіться наші дитячі казочки рівно через тиждень та слідкуйте за оновленнями. До зустрічі! Українське вивчайте, рідну мову прославляйте!